Всім привіт, слава Україні. Так, мій дракон зараз зцеплений стюковщиком, але зараз ми це діло будемо все відцепляти, бо треба їхати косити. Це я їздив тюкував, але тюкував їздив не собі. Собі ще практично я навіть не тюкував цього року. Так, зараз знімаємо стюковщика. Чіпляю роторну і далі включуся, покажу, куди ми поїдемо і що будемо робити. Так, косилочка вцеплена, ножички поміняв на другу сторону, до цієї сторони вже трошки підуставши. Все, вирушаємо. Так, перший огород. 10 сотих люцерни. Начнем його вальорити. От результат роботи моєї. Так, збираюся зараз, будемо переїжджати далі. Так, приїхав я. Приїхав у берег. Розклався. Зараз почнемо косити берега. Тут я кожного року кошу, поки що ще є можливість така, ще його не забрали, не розгорали. Поки покемона треба косити. З цього берега я кожен рік не менше 600-700 тюків вожу. Це вже буде, якщо цей рік все буде удачно, це буде вже, по-моєму, третій. І четвертий рік вже буде, четвертий рік. Так, ладно. Починаю косити, тут приїжджали вже, от люди видно, блядь, повикошували трохи. То херня. Тут є ще що косити. Я буду палити все підряд. Косимо, знімаємо, показуємо. Так. Кусочок я вже положив. Не знаю, скільки тут сотих. Ну, покосики є місцями такі, що з цієї сторони трошки менше, а отут навальні просто капець. Зараз покажу. Раз біля разу. Так, ну це ще не все. Це десь тільки приблизно четверта частина того, що я маю викосити. Зараз переїжджаємо далі і шуруємо далі. Тут десь тако приблизно десь гектар. Мого даже гектар ще місць прикусити. Я викосив сотих 20. Ну, 25 від сили. Та навіть не знаю, чи є четверта частина. Так, що ж. Давайте будемо працювати далі. Так, викосив я ще одну частинку. Десь таку саму приблизно, як цю. Десь, коротше, так само сотих, я думаю, 25-30. Вона і ця частинка більша, чим ця. Надовша. Так, ще би... У мене є ще дві таких частини косити, як я викосив. Ну, появилися невідкладні справи. Треба зараз перескочити додому. А я думаю, що якщо все буде добре, отам от видно, то далі, не знаю, чи видно, чи не видно, має бути видно. Якщо все буде добре, то це, то під вечір приїду, то я його
Я його докошу. Тут травичка взагалі файна. Тут раз сікувати. Я думаю, мені хватить на цілий цей. От, бля. От того тримають. Забрали поле ось до. Там гречка, по-моєму, посіяна, чи що. Що не гречка навіть. От приїхав, блін. Ну це типа агрокомпанія, це не цей. Це не часник, ніхто. Він собі приїхав, не знаю, чим був. Ріпером чи чим, розложився собі на полі, блін. Ну нафіга ти це от взяв, протягнув, коротше, от з цієї сторони. Для чого? Чорт його знає. Нащо він це зробив, блін? Нормальний рівний берег був, блін. Взяло, блядь. Взяло і спортило, коротше, одним словом. От і фіг на нього. Все одно. Я думаю, рік другий і все. І оцей берег теж переворот. Так що якось так. Так, значить, я зараз зложуюся, перескочу додому. Приїду сюди, то вже включуся. Що ще покажу. Ну я думаю, що я вже сотих 50 точно періщив. Тут і так тюків більше 150 буде, це 100%. Ну, краще раз. Тому що там далі підуть жнива. І Бог його знає, чи щось вийде ще потюкувати. Так що поки є час, треба його потюкувати, щоб цілу зиму бути тут без проблем. Так, ладно, я складаюся, їду додому. Я думаю, що годинок 7-8 я прискочу. Ще на годинок 2 роботи. Там ширина вже не така, як тут, а там вже вужче. Тут широко, там вже вужче. Там швидше буде. Так, ладно, поки що все.
Так, це я Дон зі своєю камерою, Дон, знов. Вернувся я. І забувся включитися. От сотих тільки що не знаю скільки. Сотих, пане, з десятку точно. От від того другого кущачка, не першого цього, а того далі, що. І от де трактор стоїть. Сотих 10 то точно є з головою. Тільки що знов клав. Ще, коротше, ще отуди нам. Ще отуди нам метрів з 200 треба ложити. Отака от фігня. Ладно, вже сонечко потихеньку починає заходити. Довго я розказувати не буду. Треба працювати, щоб мене тут ніч не застала і комарі не з'їли. Так, поїхав я по можливості, щось включусь покажу. Так, ну що ж, от і все. Я докосив вже до краю. Тут вже далі нема куди косити, там вже далі трасовина. Можна так гулькнути, що капець. Поки що є якась там вода. Тут теж якісь нареті, коротше. Ну, типа далі вже все. Я і далі ніколи не косив. Я косив постійно от сюди і все. Ніч не косив. Зараз буду змотуватися і помаленько рухатися додому. Ще вдома в мене є ще город, треба викосити. Не знаю, чи я його сьогодні. Ну, бажано б його, звісно, було сьогодні, щоб воно все разом підсихало, але факт понятний, що я його все за один день я його не позбираю. Може і не сьогодні. Я його викошу того города. Щоб тут це все потікувати, то не знаю, треба, пане. Добрий день, і то не самому, а ще й з помощниками двома-трьома, що помогли. Бо навала, звісно, маса просто капець. Ми просто того року жінкою сюди приїжджали, постійно вівцям, там коровам косили. І того через це тут вийшла непогана трава, получилася, коротше. Так. Ну що ж, змотуюся, їду додому. Якщо вдруг надумаю косити, то вдома ще включуся. Там невеличкий город, там чуть-чуть, сотих 7-8, не більше. Так, поки що все, продовження буде. Всім привіт, приїхав на город, де косив ліцерку. Зараз будемо перевертати перший раз. Чіпив граблі. Так, що ж, погнали. Так, буду я працювати, результат знімлю, покажу. Так, от такий от результат. Завтра ми його стікуємо. Зараз переїжджаю на другий город. Це на другому городі перекину. Завтра в планах, якщо не буде дощу, на березі те, що я косив, теж поперекидати все. Це позгортати і потікувати на городах. Так, ладно, переїжджаємо на другий город. Переїхав на другий город. Починаю працювати. Зараз тут теж зворушимо. Хочу ці два городи, як я вже казав, завтра потікувати. Також снімлю, покажу. Що ж, погнав я. Результат снімлю. Не брав з собою на голову нічого, щоб можна було знімати, як зворушую.
так що буде якось так. Так, результат. 10 минут і робота зроблена. Так, завтра буду скати валки, включуся, теж покажу. Поки що все. До завтра. Доброго всім дня! Приїхав я в берег. Зараз будемо перекидати те сіно, що я повикошував. Воно тут вже лежить. Тобто сьогодні вже п'ятий день. У нас був трошки щось дощик перейшов. І на сьогодні теж стоїть дощ на 5 годин вечора. Так що я думаю його трошки це сіно підняти, зворушити. А те, що вдома вчора я перекидав, позабирати ті два городи. Там тюків особо багато не повинно бути. Я думаю, там тюків 30-40 буде. Більше не буде. Так, з граблями. Зараз ми це діло все підворушимо, піднімемо. Щоб воно вітром пройшло, якби сьогодні не було дощу. Завтра, в мене, звісно, не вийде його потюкувати, бо завтра на роботі. А в понеділок можна було б його приїхати і тюкувати. Забрати його звідси. Так, ладно, почну я працювати. Десь включуся, щось покажу. Процес перекидання йде. Сіно взагалі непогане. На городі такого не було. Звісно, берег трошки нерівний. Ну то нічого. Я собі порозбивав на половинки, бо, блін, дуже довго їздити. Зараз цю половину перекину, а тоді поїду на цю сторону перекидати. Тут, коротше, яка хоч трава є. І суха, і так трава. Худоба зимою з'їдає все. Так що поки є можливість, то треба нею користувати. Поки що не вигорали берега. Якщо буду мати ще час, то можливо ще зроблю другий укос. А там якраз треба робити другий вкіс, почнуться жнива. Так що не факт, що буде в мене часу достатньо, щоб займатися сіном. Я вже перекинув. Зараз цей кусочок перекину. І ще один кусочок останеться.
так же само перекину його. Та й поїду додому згортати на городах. Так, ну якось так, коротше. Я думаю, знімати багато не буду, бо дуже довге відео вийде. Зараз я його перекину і в кінці теж включуся, покажу. Поки що так. Закінчив я перевертання, де і зайняло мене це півтора годинки, мо чуть більше. Збираюся, їду додому. Зараз їду на городи, на городах буду згортати. Вон, от з цієї сторони вже бачу, починає хмуритися. Сьогодні в нас на 5-ту годину стоїть дощ, ще 60% показує. Я думаю, більше всього, що пене то може і буде. Так, а насчет цього сіна, це воно перший раз перекидається, верх сухий, ну низ ще трошки, от видно, ще трошки вологий. Так що його лучше не спішити, лучше я ще раз приїду його після дощу переверну, якщо треба буде. Хай воно собі лучше хорошо підсохне тут, щоб в тюках не пріло, не грілося. Нащо його даремно портити, свій труд, якщо ти стюкуєш його зеленим і воно в тюках попріється. Так що з цим я поки що спішити не буду, а вдома зараз поскидаю і стюкую. Я думаю, тюкування я вже зроблю окреме відео, а там по згортанню, по цьому всьому це буде одне відео, а по тюкуванню буде зовсім друге відео. Так, ну що ж, поки що все. Їдемо згортати, зараз там ще на згортанні включу, так само покажу. Так, одного города згорнув. Багато часу знімати немає, того що з усіх сторін затягує. Хоча б вспіти це позабирати. Їду швидко на другий город. Буду згортати. Так, позгортав я на цьому городі. Тут вийшло три волочки. Зараз починаю тікувати. Як я казав, тікування вже буде друге відео. А це ще доповнимо згортанням сіна в березі. Так, що ж, поки що все. Чіпляю я тіковщика, буду зараз тікувати. Всім привіт. Приїхав я до свого сіна. Два тижні тут не був, бо не давали дощі. Навіть більше, ніж два тижні, десь 2,5 тижні. Коротше, як то кажуть, походу вся робота моя накрилася, блядь, мідним тазом. Коли сіялося, блядь, треба було, щоб пішов дощ. Дощу не було майже півтора, не майже півтора місяця не було взагалі дощу. Ні каплі не впало, блядь. А тепер, коли викосив сіно, вже 3 тижні без, ну не 3, ну 2,5 тижні без перестанку кожен день фігачить дощ. Ой, блядь, такий от вигляд має сіно. Чорне, блядь, цвіле. Навіть не знаю, чи стоїть його перекидати і чи стоїть його з ним щось робити. Мокре, блядь. Коротше. От приїхав, от і думаю, що з ним далі робити з тим сіном. Чи його нахер лишати в цьому березі, чи його просто-напросто забрати раді того, щоб виросла нова трава і можна б попробувати взяти другий укіс. Так що, не знаю. Поки що от кусок перевернув. З цього берега мало получитися тюків 500, це як пити дати. Тепер, якщо получиться оцього цілого гамна тюків з 100, то це буде хорошо. І то я навіть не рахую, що це буде сіно, що це будуть його щось буде їсти. Ой, блях, це капець просто. Два тижні, кожен день, божий, є дощ. Замочило його, просто жопа. Певне то я його переверну. І
раді того, кажу, щоб його просто-напросто звідси забрати, щоб воно, щоб могла нормально вирости трава і щоб можна було нормально викости другий укіс взяти. Раді того його просто стоїть звідси забрати і все. Так, ладно, поїхав я працювати вже, сонечко сідає. Треба ще вспіти перекинути його. Завтра, думаю, що ще в обід приїду його зворушу. Два дні нас погоди показує. В обід приїду зворушу. І якраз після обіду можна буде його скирати, післязавтра спробувати стікувати. Ну що, буде працювати поки що. Щось снімлю, покажу. Обідно, однак, блядь. Ну що зробиш, блядь? Тут нічого не зробиш. Закінчив я перевертати, коротше. Ой, завтра. От, якщо вам видно буде, який вигляд має сіно. Чорне, ціле, гниле. Я його переверну, а цвілю прям, блін, аж в воздусі цвіль стоїть. Смердить капець просто. Так, ладно, завтра, я думаю, десь біля 3 годин я його приїду ще раз зворушу і під вечір буду скидати, щоб післязавтра його можна було стікувати. Не знаю, побачу, мені післязавтра на роботу буде тікувати або я, або може буде батько тікувати. Менше з тим, раз я його вже зворушив, наче його треба забрати. Поскладаємо десь його удільно. О, бля, гадиці. Цвіло воно. Залежане, поцвіло. Ладно, коротше, їду я додому вже. Вже темніє. Так, погнав я. Завтра буду тут на місці вчитися. Так, приїхав я скидати сіно. Ну зараз скидаю типа не своє і своє, коротше. Цього так. Бо косив його не я. Тут одної людини, це його земля, виходить, це все де обрядом кусочок солі посіяний. І отак, поки трава по пшеницю, це його, йому такий, коротше, пай припав.
берег. Тут рови, купини, коротше. Він там, де міг, трошки викусив, щоб воно не заростало. Щось в нього там поламалося, коротше, косілка. І він до мене сказав, що якщо маєш бажання, яка там викушена, можеш приїхати собі згорнути і забрати, каже. Бо я його та з цього берега, я його так все одно не вивезу. А тюкувати він не хоче. І коротше так. То я приїхав. Получається, трошки вже згорнув. Метрів, не знаю скільки метрів. Зо 100 пене. Я згорнув. І там зараз ще кусочок метрів, метрів 30 теж згорнув. І далі поїду згортати своє. Не знаю, чи сьогодні встигну своє потюкувати, тому що вже десь біля 6 години вечора. Думаю, сьогодні хоча б згорнути, а завтра вже буду тюкувати. А це тут, в принципі, до дому недалеко, то якщо я до години 8 його все позгортаю, то я, в принципі, це ще можу сьогодні приїхати тюкувати і спіти забрати. Тут ще є що косити. Не встиг його допустити нормально, бо кажу, поламалася косілка, в нього не роторна, а сегментна. Щось там в нього відлетіло, коротше, і він не допустив. Так що ж, буду я працювати отам зараз. Кусочок ще згорну і переїду туди до себе, там вже включуся. Так, вже кусочок роботи зробив. Метрів зо 100 з чимось згорнув вже. Зробив одного волочка. Зараз переїжджаю далі і там буду згортати. Так, ладно, попер я можу зараз там включитися. Звісно, було тут ціна набагато більше. Сьогодні, да, між прочим, сьогодні приїжджав його батя перекидати, бо я трошки... Трошки часу не мав, трохи був зайнятий. То батя приїхав, обід його ще зворушив. Воно підсохло зараз сухесеньке. Так що, він знов захмурюється, не знаю. Спію стюкувати, чи вночі знов дощ піде. З одної сторони і треба дощу. А з другої хотілося б і забрати сіно. Почекав би ще зо два деньки. І далі може йти. Маленько працювати, не буду всього я знімати. Там час від часу буду включатися і щось показувати. Скидав ще кусочок. Зробив тут два волочки, бо трошки, хоч це сіно і всохлося, але один фіг його трошки є. Вирішив не робити одного широкого, зробив два середніх і все. Так, зараз переїжджаємо далі. Ти знов захмурюється, аби вночі ще не пішов дощ, бо смішного було дуже мало. Так, тепер тут зараз, не знаю, займу так теж з половину цього зроблю. Далі ще включуся, покажу. Кинув ще кусочок. Тут зробив на три волка. Тут трошки ширше. Маса трошки більша.
вирішив на три волочка його ще скинути. Що це трошки вже замахався. Так, ну що лишилося в мене? Я не знаю стільки. Сотих 40 скидати, грубо кажучи. Зараз будемо працювати далі. Що ж, буду я працювати, далі снімлю, покажу. Вже я на фінішному етапі роботи. Я тут все повгортав, от лишилося отут чуть-чуть. Де це ще один волочок наздовж я зроблю. Так воно все виглядає. Не знаю стільки, я тут вже, певно, то за 2,5 години працюю. Ну, я думав, що воно пропало, але тут сіна трохи є. В принципі, вчора воно було перевернуте, сьогодні було перевернуте, трошки воно відійшло. Чорне, звісно, але нічого. Думаю, що з півгодинки і я тут закінчу. Так, ладно, поки що все, буде працювати. Результат снімлю, покажу. Так, ну що ж, закінчив я згортати. Волочків трошки вийшло. О, замахався трохи, капець. Так, тюкування вже буде в наступному відео, бо це відео так, панету, затягнеться на хвилин 20, я думаю, бо там і кусіння, і згортання, і перекидання. Так що тюкування зробимо в наступному відео. Навіть цей, не знаю, чи я його буду тюкувати, бо завтра мені на роботу, а на післязавтра стоїть дощ. Може навіть батя буде тюкувати, а я вже приїду, як буду забирати тюки, то десь тоді вже знімлю, покажу, що там вийшло по тюках. Так, ну що ж, кому сподобалось дане відео, ставимо лайкос, підписуємось на канал. Я буду щось продовжувати знімати в цьому дусі, розказувати, показувати. Робота працює, має бути. Так, ну що я скажу, ще не все так печально, як казалось на перший погляд. Я думаю, що зимою воно піде. Отак, волочків трошки назгортав, так воно вскидку тюків під 200 має бути 100%. Так, все, не будемо затягувати. Слава Україні, героям слава, на все добре.